Привіт, друзі! Боже, сніг на високий поріг. У зайчика замерзли ноги, коротше. А що розкажу цікаво сьогодні? Те, що поговоримо сьогодні про липи. Липи, які вони красиві, можуть бути не лише там з листям, з цвітінням, а саме по те, які вони гарні можуть бути зимою. Зараз ось я йду по алеї цілі і побачив, які красиві різнокольорові стовбуравних є. От, верніше, ось не все, о, так краще. І заодно вам покажу потім теж свої липи, які сортові, які вам ростуть. Щось цікаве вам, да, пане розказує. Поїхали. Як бачимо, липи можуть бути ось такі. Це кордата. Ой, боже, не видно. З таким червоним кольором листя. Боже, де там той фокус-покус? Не, боже, листя, кажу, стебл. Червонуватий. Ось тут. Бачиш, такий от він помаранчевий. Ну, зовсім цікаві дуже екземпляри. Тут ось такий більше уже теж помаранчево-жовтий. Це походний. Це молоді липи. Ми зараз знаходимося в Немішаєві, наша школа номер 2. Я ходив в номер 1 школу. Взагалі раніше було болото. От, там була така дорожка, а потім на цьому болоті виросло не кікімери, а виросла школа. Ну і там будинки наші. Людські, понятно, що десь шукав, бачив взагалі геть цікаві дуже кольори. Бачите, такі ось тут колір такий от брунатний, коричнево. Тут бачив взагалі червоні-червоні такі кольори. А, ось дивіться, які взагалі прям бордо-бордо. Аж такі аж. Ну, напевно, не дуже видно зараз на відео. Але такого, знаєте, такого червоного гарного кольору, як дерен. А, он, взагалі зовсім, друзі, дуже класна така. Подивіться, як дерен криваво-червоний. Сангінея. Ось. Бачите ви чи ні? Теж гарні брунічки такі. О, дуже красиво. Так, проходимо, замедимося. Ну, стовбури, бачите, класично такого. Звичайно, зелено-коричневого кольору. Тут такі гарні зелено-жовті гілочки. Цікаві дуже. Ось, друзі. Коротше, а зараз підемо до мене в сад і там уже подивимося з вами, що ж там такі за цікаві липи ростуть. Чекаю вас після реклами. Жартую. Ранок починається з шируні. Тож, щодо липи. Шукаємо, у мене їх багато, але кого не тут. Ой, Боже. До речі, да. Того, і не звичайно, покажу свої ці супер сапоги, бачите, такі з цими, із ялинками. Малював, кажу, це, кажу, у мене лісоходи, Шеріл Вася. Ну, напевне, із, почнемо з бубочок. Це Комста Міні. Дуже цікавий карликовий сорт липи. Дивіться, навіть от без листя кава няшечка. Дуже красиво, можливо, я цієї присажу, тому що, ну, побачимо. Коротше, коли будуть в мене ялиці, тут то хочеш, бачите, не прикольно. Так, шукаємо ще в пошуках, заодно дивимося, що тут де живе. Так, сосни. Так, тут в мене то дуби. Це ось теж, подивіться, красиво в'яз Жаклін Хіллер. Ні, по-моєму, просто, по-моєму, Жаклін чи Хіллер, не знаю, коротше. Так, пошукаємо, подивилися, тут немає липи. Йдемо далі, дивиться липи. Друзі, давай так, домовимося. Зараз показую вам одну частину, те, що знайду. А потім буде щось друге. Так, там у мене липка. Блін, забув, чесно кажучи, де воно що росте. Ну, давайте почнемо з ту, по яку я точно знаю, де. Липа варігатна. Зараз дивимося, що тут як росте. Коротше, по чуть-чуть. Зима. Бачите, все в снігу так гарненько. Так, проходимо. Там мене росте. Я, можливо, у мене десь було відео, чи не повністю про варігатну липу. Називається Радзіюль. Радій з румунської мови. Ага, ось мякиця. Так. Ну, бачите, якби нічого нема такого незвичайного по стеблах
підстрижена, але це вже буде вся краса буде влітку. І весною теж брунічки, бачите, які цікаві. Це теж кордати, тобто серцелисті. Там вже багато є видів лип. Є липи з величезними дуже листями. От, але я вам покажу липу, ту, яка змінює свій колір на зиму. Називається Winter Orange. Така вже, чесно кажучи, назва попсова, тому що вже там Winter Orange, там що хочеш, і сосни, і хто, коротше, хто тільки на світі. Але думаю, що... А, ще, до речі, є Дерен, теж він Winter Orange, чи Midwinter Fire, чи такого. А тут, до речі, я ще не бачив її взимку. Але... О, да, пішла, дивіться. Але краса яка. Тут же або я ж нікого, бо це там таксоді, там ще щось росте. Дивіться, друзі, який красивий колір зимовий. Winter Orange. Ну, де там? Я, ну, так не свого. От. Повірте, друзі, він на реалі ще аж світиться. Дуже красива липа, росте вона тут в мене під абрикосою, але абрикоси вік недовгий, тому... Вибач, вже я кажу, як є. Хоча, бачите, вони вже відростають, молоді пагони. Мені льгос, тут в мене спеціально для тінь. У мене і каштани ростуть. Боже, фокус дає, що хочеш. Тут дерева. Вон теж, бачите, в'яз вредей. А десь дуже цікаво. Думаю, що це що, сума, чи що це таке? Останнім часом почали з'являтися відьмини мітла. Отакі на абрикосах. Тож, знаєш, ніби як цвіла абрикоса така. Так, друзі, що скажу ще раз. Ну, напевно, зараз важко шукати, десь ще є липи. Друзі, скажу так, що липа або тілія – це дуже красиве дерево, воно і магічне, і яке хочеш. Тому що, ну, липу можна і пити, липу можна сити, липу можна рубати, можна не рубати, з нею куча всього робить цікавого. А головне, липа – це дуже красиво. Тому садіть липи в себе на участках, на своїх садових ділянках. Я не вірю, що немає місця, завжди є лишні абрикоси, друзі. Люблю вас, цілую, папа, побачимось.